Добрий вечір глядачам телеканалу ЗЕТ. Саме зараз в прямому ефірі програма «Здоров'я». Програма, яка допоможе кожному зберегти бадьоре, активне, а головне – здорове життя. Пандемія – життя до і після. Ось про таке сьогодні будемо говорити з нашим експертом. Почуємо, де на сьогодні можна знайти пункти вакцинації та взагалі про те, наскільки змінилось медичний профіль після пандемії. То, шановні глядачі, якщо у вас виникнуть запитання до нашого гостя, будь ласка, задавайте їх саме в прямому ефірі. І представляю, хто сьогодні завітав до нашої студії. Це медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 9 Наталя Гришина. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Наталю, дякую, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Зрозуміло, що зараз вся увага закцентована саме на політичних подіях, але здоров'я ніхто не відміняв. Тому давайте сьогодні з вами закцентуємо увагу на тому, як же змінилась медицина після пандемії. Розпочнемо нашу розмову з того, де знаходиться центр первинної медико-санітарної допомоги номер 9, де вас можна знайти, які спеціалісти працюють та яку допомогу надаєте. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 9 розташований на правобережній частині Дніпровського району. Фактично, це ми в більшій своїй частині знаходимося на території 9-ї міської лікарні. Угу. Там знаходиться 6 амбулаторій, які по обслуговуванню дорослого населення, 2 амбулаторії по обслуговуванню дитячого населення. Угу. І маємо ми 2 відокремлені амбулаторії. Це за адресою Ладоська, 17, це дитяча амбулаторія. І Істоміна, 17, це амбулаторія для обслуговування дорослого населення. Угу. Які спеціалісти працюють? В центрі працюють сімейні лікарі і лікарі-педіатри. Угу. Які... Так, кажіть, да. Будь ласка. Які, в принципі, надають первинну медичну допомогу. Тобто за вузькими спеціалістами треба звертатися так в інші профільні заклади? Існує. У нас існує первинна медична допомога, яка надається центрами первинної медико-санітарної допомоги. Спеціалізована допомога – це лікарні. І високоспеціалізована допомога – це обласні лікарні і якісь наукові центри. Угу. З якими проблемами найчастіше звертаються до вашого центру? Ну, ми первинка, тому до нас звертаються з усіма проблемами, які існують у людини. Тобто, або ми надаємо допомогу безпосередньо в центрі, проводимо обстеження, які необхідні, даємо направлення на обстеження, і якщо потрібно, скеровуємо до інших спеціалістів. Угу. Тому первинка – це первинна ланка, яка надає допомогу. Тобто ми повинні вже за декілька років існує, так, це поняття сімейний лікар, ми повинні звикнути вже до того, що якщо виникли якісь запитання, першочергово ми звертаємось до сімейного лікаря, який потім вже може нас перенаправити до потрібного спеціаліста, якщо буде така потреба. Так? Так. Ще питання в тому, що сімейний лікар, декілька років існує це поняття з того, що обов'язково треба заключати декларацію. Чи можна ще у вас є вільні місця для заключення декларації і як взагалі це відбувається? Умовою для надання безоплатної медичної допомоги на всіх рівнях, відповідно до програми медичних гарантій, це є декларація, укладення декларації про вільний вибір лікаря. Тобто укладання декларації або з сімейним лікарем, це угу. населення після 18 років, або з лікарем-педіатром, це наше дитяче населення від 0 до 18 років. Угу. Люба медична допомога безоплатно надається при наявності декларації. Декларації укладаються в нашому центрі, є вільні місця. Угу. Можливо, укладання декларацій в будь-який робочий день, тижня з лікарем, але ж є одна умова – це якщо лікар не набрав максимальну кількість декларацій. Угу, угу.
Тобто лікар теж може обирати, так? Чи він може Якщо взяти цього? Якщо лікар не набрав максимальну кількість декларацій, вибір за пацієнтом. Він обирає любого лікаря, який не має максимальну кількість декларацій. Але ж якщо лікар набрав максимальну кількість декларацій, але пацієнт має бажання до нього заключити з ним декларацію, це тільки вибір лікаря. Тобто лікар все-таки може обрати, навіть якщо в нього вже... Ну, є певні межі, але чим більше декларації за межами норми, це вже зниження якості надання медичної допомоги. Тому ми закликаємо, в нас дуже гарні лікарі, і вони набрали максимальну кількість декларацій не тому, що вони не мають достатнього досвіду, але ж вони тільки розпочали свою роботу в центрі, тому ще не мали змоги набрати максимальну кількість своїх пацієнтів. Як бути в тому випадку, якщо в тебе вже заключена декларація з іншим лікарем або в іншому центрі, так, а ти хочеш змінити, перезаключити цю декларацію? Чи треба йти до попереднього лікаря, чи достатньо прийти Ні, тільки? До попереднього лікаря звертатися не потрібно. Потрібно прийти до того центру, в якому ви обрали свого лікаря, і просто переукласти декларацію. Що для цього треба з собою мати? Для укладання декларації потрібен паспорт громадянина України або посвідка на тимчасове проживання в Україні і ідентифікаційний код обов'язково. Але ж для осіб, які відмовились від отримання ідентифікаційного коду, теж існує можливість заключення декларації, якщо це оформлено згідно до норм чинного законодавства. Свої нюанси в оформленні, але ж це все можливо. Ви вже декілька разів згадали про безоплатне надання медичних послуг тим, хто заключив декларацію. Що саме це за послуги? Ну, безпосередньо в центрі надається безоплатні послуги. Це надання медичної допомоги лікарям, це обстеження, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, проведення електрокардіографії, це обстеження швидкими тестами. Ми маємо змогу. Це тести на ВІЛ, тести на вірусні гепатити Б і С. Це при підозрі на розвиток інфаркту міокарда, тропоніни. Ми проводимо обстеження швидкими тестами на ковід. Антигенні тести ми маємо. І проводимо забір матеріалу для обстеження методом ПЛР. Також центр оснащено глюкометрами і холестерометрами. Це теж обстеження, які пропонуються нашим пацієнтам безоплатно. І також центр має інше оснащення для надання медичної допомоги згідно до табелю оснащення і в повному обсязі. Ми почали нашу розмову з того, що наскільки взагалі змінилося життя медичних центрів після пандемії. Розкажіть, будь ласка, саме про центр номер 9. Ну, на теперішній час, є розділення до і після. По-перше, це зростання навантаження на медичних працівників. Це на початку... Ми не мали змоги швидко зрозуміти, з чим маємо справу, яка хвороба з'явилася, як діагностувати цю хворобу, як лікувати, як запобігти ускладнень. Тому я спостерігала за медичними працівниками, за своїми колегами, особливо коли ми тільки стикнулися з цією хворобою. Я не бачила страху перед вірусом, а бачила
Ну, я не можу сказати, що це страх. Десь зробити... Ну, як... Не помилитися. Угу. Зробити все правильно. Запобігти яких тяжких наслідків. Захистити себе, угу. своїх пацієнтів, свою родину. Чи змінилися якось візуально центри? Ну, тобто, з'явилися, зрозуміло, кабінети щеплення, так? Можливо, ще якісь поз'являлися нові? Ця хвороба передбачає розділення потоків пацієнтів, тому що нам треба відокремити пацієнти з підозрою на ковід, пацієнти з симптомами гострої респіраторної інфекції від інших пацієнтів, щоб запобігти ураження здорових людей. Угу. Тому в центрі організовано окремий прийом таких пацієнтів. Це відокремлені кабінети в іншій будівлі. Там нам організовано і кабінет, де проводиться обстеження на швидкими тестами, антигенними тестами на ковід. І проводиться забір матеріалу на ПЛР. І для пацієнтів з ознаками вірусної інфекції і підозрою на ковід, і проводиться забір лабораторних аналізів. Угу, там же угу. в відокремленому крилі. Тобто це теж такі нововведення? Так, це які... вимоги інфекційного контролю, і це запобігання розповсюдження хвороби. До речі, ви так мені нагадали про те, що зараз існує така думка в народі, що нібито з виникненням ковіду ГРВІ взагалі зникло з наших очей. Ви як лікар, скажіть, будь ласка, у нас на сьогодні люди хворіють ГРВІ? Хворіють. Любі гострі вірусні інфекції, з якими ми працювали раніше, вони нікуди не поділися, вони існують поряд із гострою респіраторною хворобою COVID-19. Тобто нікуди не ділись, так? Нікуди не поділися вони, і грип в тому числі теж існує. В вашому центрі існує кабінет щеплення? У нас є кабінети щеплення для проведення рутинної вакцинації, і у нас є кабінет щеплення для проведення вакцинації від COVID-19. Угу. Я саме цікавлюсь про COVID-19. Коли саме він працює, в які години, вихідні працює чи ні? Працює в робочі дні, угу. з 8 до 16 щоденно. Також періодично працюю в вихідні дні, але ж в зв'язку з теперішнім часом, з зниженням навантаженості, не завжди є необхідність роботи цього кабінету, коли у нас достатньо центрів масової вакцинації, які працюють усі дні тижня з 8 години до 20 щоденно. Я знаю, що ви сьогодні підготувались до нашої програми, так, і взяли адреси цих пунктів вакцинації. Давайте зараз нагадаємо нашим глядачам, тим, хто ще не встиг зробити першу-другу дозу вакцини, про те, де саме можна знайти ці пункти вакцинації, як часто вони працюють, бо, власне, я сама на своєму досвіді знаю про те, що я зробила перше щеплення, а друге шукала по всьому місту, бо мій пункт вакцинації, на жаль, зачинився за ці 3 тижні, поки в мене була перерва між першим і другим щепленням. Тому я стала на порозі такого вибору, куди ж мені звернутися за другою дозою. Я бачу, що ви знайшли, так? Да. Інформацію. У нас працюють 9 центрів масової вакцинації. Це центр в торговому центрі Омстор. Це Перемоги 64. Це на Олександрівський район міста. І також Омстор Преображенського 13, це Хортицький район міста. Торговий центр Пальміра Плаза, Соборний 92.
«Космос-Сіті» космічна 119, торговий центр «Піраміда» моторобудівельників 20, торговий центр «Епіцентр» Нікопольське шосе 1Е, торгово-розважальний центр «Сіті Мол» Запорізька 1Б, наш центр масової вакцинації, який розташований в амбулаторії, дитячій амбулаторії за адресою Ладожська 17, і центр масової вакцинації при центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Авраменка 4. Дякую вам за таку повну інформацію. Сподіваюсь, наші глядачі теж для себе поставили якісь пунктики в своєму районі, де саме можна зробити вакцину. Скажіть, будь ласка, що треба з собою мати для того, щоб прийти на щеплення, і до чого треба бути готовим? Бо багато людей переживають через якісь постщеплення, так, що може відбуватися з організмом після щеплення. Всі зареєстровані вакцини в Україні є цілком безпечні. Вакцинуватися можливо любою вакциною, яка є зареєстрованою і знаходиться на теперішній час на центрах масової вакцинації або в пунктах щеплення. Всі вони є, захищають від COVID-19. Як після проведення любої, тому числі рутинної вакцинації, існують побічні дії, можливість виникнення побічних дій. Але ми проводимо вакцинацію, і якісь страшних наслідків, по крайній мірі, при вакцинації в нашому центрі не відбувалося. Але як підготуватися? Знаєте, можливо, там буде підвищення температури або ще щось для того, щоб... Можливо, підвищення температури, але ж при виникненні будь-яких побічних дій треба звернутися до свого сімейного лікаря, він дасть індивідуальні поради щодо будь-яких проблем, які виникли у людини. Тобто краще не займатися самолікуванням? Завжди не треба займатися самолікуванням. І в цьому випадку теж. Зараз виникла така цікава ситуація з цими вакцинами. Наприклад, у нас в Запоріжжі багато вакцин не довезли, так? Пройшло масштабне щеплення населення. І що залишилось на сьогодні, тим і користуємось, власне. Може, там десь довозять. Як бути? І чи можна поєднувати якісь вакцини між собою? І як саме їх можна поєднувати? Вакцини на теперішній час у всіх центрах, наскільки мені відомо, у всіх центрах масової вакцинації на пункті щеплення існує вакцина CoronaVac, є вакцина Pfizer і вакцина Moderna. Тобто на теперішній час будь-яких перепонів для вакцинації не існує, і створені всі умови. Якщо бувала якась побічна реакція, якщо на той час, коли людина звернулася до центру масової вакцинації або до пункту щеплення, немає якоїсь вакцини, то можливо використання іншої вакцини. Ми вакцинували вакцинами AstraZeneca, CoronaVac, Pfizer і Moderna. Після вакцини AstraZeneca і CoronaVac, можлива вакцинація МРНК-вакцинами – це Pfizer, Moderna. Після вакцини Pfizer, можливо, Модерною. І також після Модерни, можлива вакцинація вакциною Pfizer. Все-таки там є окремі комбінації, так, про які можна, я думаю, в самому пункті щеплення вам можуть... Обов'язково нададуть вичерпану інформацію щодо наявності вакцин і можливості їх комбінацій. На жаль, із COVID-19 ми повністю поборотися ще не змогли, так? І досі ми постійно, в нас змінюється і курс самої взаємодії з цією інфекцією, і, власне, і змінюється і термін дії сертифікату, так? Наскільки на сьогодні змінилося і скільки діє сертифікат про повну вакцинацію? На теперішній час сертифікат при проведенні первинної вакцинації, тобто першої і другої дози, срок дії його 270 діб. Тобто це 9 місяців? 9 місяців. Трошки скоротили. А чи обов'язково треба робити бустерну вакцинацію?
обов'язково. Угу. Тому що з часом імунітет людини ослабіває. Угу. Тому ревакцинація, тобто введення бустерної дози, рекомендована через 6-9 місяців після отримання повного курсу вакцинації, тобто після другої дози. Угу. Тобто можна дочекатися до того, так, що це буде теж як обов'язкова така процедура, ну от як на сьогодні, про те, що про недоступ до роботи, наприклад. Говорити про те, що це обов'язкова процедура, я би не говорила. Але ж люба вакцинація, проведення вакцинації – це запобігання розвитку захворювання і розвитку тяжких ускладнень. Угу. І це вакцина, люба вакцинація рятує життя. Тому обов'язково краще першочергово задуматись про самого себе, так, щоб надати собі відповідь, чи потрібна тобі бустерна доза, чи не потрібна. До речі, про вакцинацію. Після виникнення ковіду ми починаємо забувати про те, що існує ціла серія вакцин, щеплень, які обов'язкові для людини, так? Чи надаються такі щеплення в вашому центрі? Да, надаються. Дуже дякую вам за запитання, тому що да, на фоні епідемії, пандемії ковіда, ми, на жаль, забуваємо про рутинну вакцинацію, тобто за профілактику хвороб, які можна запобігти шляхом вакцинації. Більше це стосується дитячого населення. Угу. Це і туберкульоз, це вакцина БЦЖ, і коклюш, і паротит, і краснуха, і столбняк, і дифтерія. Це обов'язкові щеплення, які потрібно зробити дітям. А вірусний гепатит Б. Гемофільна інфекція. Це інфекції, які інфікування якими запобігається потім проведення профілактичних щеплень. І гостро постало в Україні питання поліомієліту, тому що зі зниженням проценту вакцинованих дітей в Україні з'явилися випадки захворювання на поліомієліт. Угу. Поліомієліт – це інфекційна хвороба, яка викликається поліовірусом. Угу. В чому небезпека цієї хвороби? Що вона в 70% випадків протікає безсимптомно, але дає дуже тяжкі наслідки в формі паралічей. Угу. Це діти або дуже важкі інваліди, або це хвороба, яка може призвести до смерті дитини. Угу, угу. Тому на теперішній час триває перший етап вакцинації проти поліомієліту дітей, які не вакциновані, угу. Або вакциновані одною дозою. Угу. Для дітей рекомендована вакцинація 6 доз цієї вакцини. Угу. І в подальшому це на все життя врятовує від захворювання поліомієлітом. Угу. Тому для того, щоб провести цю вакцинацію, потрібно звернутися або до свого лікаря, сімейного або педіатра, з яким укладена декларація, та провести цю вакцинацію в пунктах щеплення, які розташовані, в тому числі при нашому центрі, або зараз триває, або надати інформовану згоду на проведення вакцинації і взяти довідку від свого лікаря. І проведення вакцинації буде здійснюватися за місцем перебування дітей, тобто в дитячих дошкільних закладах. Це буде тривати у березні. Угу. Тобто, можливий такий варіант, так, що буде просто масово дітей в шкільних... Це буде не варіант, це вже план, який буде здійснюватись. Угу. Тобто, від батьків потрібна їх принципальна згода на вакцинацію своєї дитини і на збереження її здоров'я, її життя.
А скажіть, будь ласка, чи можна, наприклад, при цих щепленнях поєднувати якісь там вакцини? Ну, наприклад, від одного захворювання і з іншим поєднувати? Чи краще все-таки розмежовувати? Ну, в один день не проводиться щеплення різними вакцинами. Угу. Ну, таке, знаєте, просто буває про те, що там дитина, наприклад, півроку не з'являлася, потім поспішають для того, щоб дістатися графіку щеплення. Якщо не проведена вакцинація згідно календаря, лікар-педіатр, з яким укладена декларацію, розробляє індивідуальний план вакцинації для цієї дитини і все роблять в нашому пункті щеплення. Угу. А чи хворіють діти на COVID-19? Наскільки зараз це поширено? На теперішній час більше ніж 4 рази зросла захворюваність дітей. Угу. Тому в даному випадку теж існує можливість запобігти захворюванню своїх дітей. Це вакцинація, яка дозволена в Україні дітей з 12 до 18 років. Угу. Вакцинація здійснюється вакциною Камернаті виробника Pfizer. Угу. А чи є якісь щеплення для дорослого населення, окрім щеплення від ковіду? Для дорослого населення існує вакцинація від дифтерії та правця. Угу. Вона здійснюється один раз на 10 років до... Ну, і запобігає теж розвитку тяжких хвороб, як дифтерія, стопняк. Це теж рекомендовано для населення. Це теж треба якось відслідковувати календарний план, так? Про це хтось нагадає? Нагадує сімейний лікар. Угу. У нас існують відповідні дані про вакцинацію наших пацієнтів. І ми відслідковуємо і запрошуємо на також рутинну вакцинацію від дифтерії та правця. Щеплення від COVID-19. Ви сказали про те, що від 12 років так можна дітям застосовувати. А про більш доросле населення, до якого віку ще дозволено користуватися щепленнями? Обмеження віка немає. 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 А можливо, якісь захворювання можуть бути протипоказанням до щеплення? Захворювання – це показання для вакцинації, тому що ускладнення від ковід при наявності тяжкої супутньої патології – це більш тяжкі наслідки для людини. Тому запобігти тяжкому перебігу хвороби – це вакцинація. І для вакцинації, в тому числі від COVID-19, обмеження віку не існує. Тобто людина з хронічними хворобами навпаки, так, повинна швидше всього вакцинуватися. Тому на теперішній час є акцент на людей більш похилого віку, 60+, тому що в них вони мають більше хронічних захворювань, тому більш уразливі. І тому ми пропонуємо в першу чергу вакцинуватися їм. Пані Наталю, наприкінці нашої програми дайте декілька порад для наших глядачів, як зберегти своє здоров'я. Ну, в даному випадку це слова, до яких ми звикли. Це здоровий спосіб життя. Це достатній сон. Достатнє вживання рідини, правильне харчування. Ну і при виникненні якихось проблем зі здоров'ям, звернення до свого сімейного лікаря. Головне – вчасно, так? І вчасно. Дякую, пані Наталі, за таку цікаву розмову. Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися із медичним директором Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 9 Наталією Гришиною про життя до і після пандемії. Почули багато інформації про те, де можна знайти на сьогодні пункти масової вакцинації в Запоріжжі. Тож, на цьому це все. Зберігайте спокій. До побачення.